чисте, повністю безпляме. Урок з астрономії для 11 класників розпочинається із налаштування телескопа. Цей – один із чотирьох, які є у шкільній обсерваторії. З його допомогою дивитимуться на сонце. Сьогодні будемо працювати з телескопом системи Ньютона, це SkyWatcher, на який ми ставимо фільтр для того, щоб спостерігати сонце. Ось так виглядає сонце через фільтр. Я не очікувала, як воно буде насправді виглядати. І справді це цікаво. Не потрібно кудись далеко їхати, ми можемо все подивитися з місця. З допомогою телескопа і фотоапарата учні також можуть робити фото, каже Тетяна Свинарик. Вона веде у дітей астрономічний гурток. Ми вставляємо фотоапарат в прямий фокус труби телескопа і проводимо нашу зйомку. Після цього ми переносимо фотографії на комп'ютер, ми дивимося, чи потрібно редагувати. Зазвичай потрібно завжди редагувати фотографії. Ось це фото туманності «Східна вуаль», зроблене із телескопа обсерваторії. Автор – один із учасників астрономічного гуртка, 11-класник Устим Бутрин. Хлопець каже, щоб отримати таке фото, витратив тиждень. Це ми зробили більше 200 кадрів на довгій витримці по 200 секунд. Вдома показував мамі, мама не вірила, що такі фотографії можна робити в цій школі, де вона навчалася. Окрім Устима, в астрономічному гуртку Лозівської школи 30 учасників. Наймолодша із них – Емілія Швед. Їй 8 років. Ми вночі можемо дивитися в телескоп на всякі різні планети – Венера, Меркурій. Я до цього часу не знала, що на місці є моря і кратери. Окрім телескопів, діти працюють також із програмою інтерактивної симуляції Всесвіту. З її допомогою, для прикладу, можна побачити, що станеться, якщо Земля зіткнеться із Місяцем. Задаємо швидкість 10 км в секунду руху Місяця. Ось, запустили експеримент, Місяць вдаряється в Землю і подивимося, що з того всього станеться. Для Землі, звісно, нічого хорошого, але для учнів бачимо цікавий результат. Ініціатор створення шкільної обсерваторії Михайло Шемеля викладає у дітей фізику та астрономію майже 40 років. Каже, ця ідея виникла 5 років тому. Якось зацікавити дітей вивченням астрономії, яким чином? Самою книжкою зацікавити неможливо. Значить, треба мати в школі або телескопи. Ну, ще за обсерваторії ми навіть тоді не думали. Проєкт будівництва обсерваторії розробив Сергій Вербицький. Чоловік каже, особливість Лозівської обсерваторії у тому, що вона автоматизована, тобто телескопом під куполом можна керувати дистанційно. Будь-який школяр, який захоче зняти туманність Андромеди, він може витягнути вночі свій смартфон, поклікати хвилин 10 і запустити процес зйомки. Навіть з Америки може хтось зайти і пофотографувати на нашому обладнанні. Як це працює, демонструє волонтер обсерваторії Андрій Ревун. Я також вибираю якийсь об'єкт, куди мене цікавить поворот телескопу. Зараз телескоп поїхав. І зараз відповідно за ним поїде. Збудували Лозівську обсерваторію за півроку. Обійшлося це у 1 мільйон гривень, розповідає начальниця відділу освіти Байковецької сільської ради Віра Коршняк. Жінка каже, всієї суми одразу у бюджеті громади не було. Через те з такою ідеєю звернулися до представників програми «Добре», які і допомогли нам реалізувати даний проект. Сьогодні в Лозівській обсерваторії, окрім уроків, проводять також екскурсії. Тут займаються учасники обласної малої академії наук, збирається клуб любителів астрономії. Вчитель Михайло Шемеля каже, тепер лозівські школярі знають астрономію ліпше. Одна з мрій здійснюється, але на місці не стоїмо. Наші діти вже виконують такі наукові роботи, дослідницькі роботи. Є результат. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.